Бібліоміст до Кіровограда. У 4 бібліотеках обласного центру відтепер є пункти вільного доступу до інтернету. Це завдяки програмі «Бібліоміст в Україні». Вона фінансується фондом Білла та Мелінди Гейтс. Також у центральній міській бібліотеці презентували монітори для людей з вадами зору. Детальніше про новинки у сюжеті Дарини Романської. Церемонія відкриття розпочалась з привітань міського голови Кіровограда, представників програми «Бібліоміст» та працівників бібліотеки. Усі разом і перерізали стрічку. Далі презентація пункту вільного доступу до мережі інтернет та відеозв'язок Центральної бібліотеки з філіями. Досить класнути мишку і кожен може шукати потрібну інформацію. Програма «Бібліоміст» дуже ліберальна і демократична. У нас вимоги абсолютно невисокі. Нас цікавить, щоб філії були мінімально технічно підготовлені, були засоби збереження і відповідне вживлення в температурні режими. Програму «Бібліоміст» кіровоградські бібліотеки виграли завдяки широкому спектру послуг. Це спілкування з людьми з вадами слуху. У нас збираються спортсмени, як ви бачили, збираються люди, які вжитковим мистецтвом цікавляться, у них свої інтереси. Є у нас ветерани, інваліди, ми їх запрошуємо. Також презентували 4 прилади для людей з вадами зору – монітор, лупа. Продемонстрували, як працює нове обладнання на прикладі постійних відвідувачів бібліотеки. Там є клавіші такі, нажимаєш більше, треба букви більше, менше. Настраюєш по своєму зрінню. Окрім того, ці прилади регулюють яскравість і контрастність зображення, а також мають безліч інших функцій. При увеличении текста идет размыв. Значит, вот кнопочкой «Фокус» идет автоматическая настройка данного текста. Или же изображение. Почему? Потому что изображение чітко можна катати. Усі ці послуги надаватимуться відвідувачам бібліотеки безкоштовно. А після церемонії відкриття усіх гостей частували тортом. Дарина Романська, Олександр Катеруша. День за днем.